Привіт, привіт, любі діти! Вже наближається День Святого Миколая. І з приводу цієї святкової події залучайтесь до веселої пісні. Ой, хто-хто Миколая любить! Але у цьому відео пісню про Миколая ми не просто будемо підспівувати, а ще й будемо спів виконувати у рухах, що їх підказують слова пісні. Будемо по-різному складати рученята, будемо крокувати, стрибати, присідати. Дивіться, слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Ой, хто-хто Миколая любить! Ой, хто-хто Миколая служить! Миколая любить, ой, хто-хто Миколаю служить. Тому святий Миколай, на святий час помагай, Миколай.